Thank you.
сподобатися приносити воду. Христос рождається! Вітаю усіх парафіян! На церковному подвір'ї зараз ми будемо освячувати воду з таким нетерпінням, бачу, яка велика черга по цю воду. І також тут багато є парафіян. Я хочу, щоб в часі цієї молитви ми попросили кожен для себе цієї терпеливості, витривалості, щоб ми гарно набрали воду і також дали можливість іншим людям набрати гарно оцю посвячену воду. Набираючи її, пам'ятаємо, що це вода, над якою ми молимося, яка очищає наше серце, очищає нашу душу, яким трепетом набираємо цю воду. Маємо повагу до цієї води, щоб не розливати, і також повагу один до одного. Звичу приємної молитви зараз. Для мудрі спрості вислухаємо святого Євангелія миру сім. Від Марка святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будь уважніми днями прийшов Ісус із Назарету, що вона його прохрещений Іваном у Йордані. І коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилось, і духа, що його сходив на нього, і голос зринув з неба. Ти син мій любий, у тобі моє уподобання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ми, Господи, помолімося, Господи, помолімося, щоб освятилася вода ця, води ці сьогодні, і приходимо Святого Духа, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб на води ці зійшло очищення діяння Пресвятої Трійці, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб вона їм дарована плода, спасіння, благословення Йорданові, сили діянням, і приходимо Святого Духа, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб вона забаві був сокрушений сатана під ногами нашими, і зруйнована була всяка лукава, затіє спрямована проти нас, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб Господь визвав нас від усякого підступу і спокуси супротивника, і вчинив нас достойними, обіцяних нам, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб ми посвятилися посвідченням розуму і благословенним щастям Святого Духа, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданові і освяти водиці, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб водиця стала даром освячення спасіння від гріхів, насилення душі і тіла, і на всяку особливу потребу, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб вода ця струмувала до життя вічне, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб вона проганяла всякі міста до видимих дірів, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. За тих, що черпають її і беруть на освячення тобі, Господеві, помолімося. Господи, помилуй. Щоб була вона на очищення душі і тіл усім, хто з вірою черпає і причащається нею, Господеві, помолімося. Господи, помилуй.
що сподобалося нам наповнитися освячення в Отця і причастя невидимим явлінням Святого Духа. Господи, і помолімся. Господи, помилуй. Що Господь Бог вислухав моління нас грішників, помилував нас, Господи, і помолімся. Господи, помилуй. Пресвято, пречисто, преблагословенно, славну Владичицю нашу Богородицю, Пресну Діву Марію, з усіма святими помінувши самі себе і один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо. Слава, честь і поклоніння, беззначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Славимо Тебе, Владико, чоловіку, любчися дружитим і сповідничний царю. Славимо Тебе, Создателю, Сотворителю Вселенної. Славимо Тебе без батька і матері, і без матері від Отця Сущого. Бо попереднім праздником ми бачили Тебе дитям, а в теперішнім досконалим Тебе бачимо від досконалого явного нашого Бога, бо нині настав для нас святковий час, і хор святих збирається з ними, і ангели з людьми спільно святкують нині, бо благодать Пресвятого Духа у вигляді голуба на воду прийшла. Нині незахідне сонце засяяло, і світ опромінюється Господнім світлом нині. Місяць півосвітлює, світ ясне проміння нині, промені зорі, осяйним блиском вселенною зброєю нині хмари з небес. Просять дощ, правди для людства нині не сотворені, своєю волею рукою полагається від свого сотворіння. Нині пророк і притече до владики приступає, але з тремтінням стоїть, бачивши Боже до нас сходження, нині юрданські води Господнім приходом перетворюються в тілющі, нині все сотворіння таїнственними течіями напоюються, нині людські ріки юрданськими водами обмиваються. Нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам, нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодкість. Нині ми визволилися від давнього ридання, і як новий Ізраїль спаслися. Нині ми від тьми визволилися із світлого розуміння, опромінюємося нині, ворог світло знищується явлінням Бога нашого. Нині горішнє горішнє святкує, і висоте з низами разом розмовляють. Нині священний і вельми голосне, торжество православним радується, нині знищується обман, і прихід владичний поклад прокладається нам шлях спасіння. Нині владика до хрещення поспішає, щоб піднести людський людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом сіяється, щоб нас від рабства визволити. Нині ми царство Господнє купили, а царство Господньому немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками, радості, світло, світ веселістю наповнився. Побачивши Тебе води, Боже, побачили Тебе води і насплякалися. Йордан повернувся назад і побачивши вогонь Божества, що тілесно сходив і ходив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, як сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невидимий став видимим Творця, оточеного владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли, бо Афіни, побачивши, і хмари голос видали, чудуючи, світло і світла, істини Бога, від істинного Бога, що приходить, і бачивши владичний праздник, нині у Йордані його самого, що потопив, у Йордані саму смерть задля переступу, і жало спокуси, і адів союз, і подарував світові спасення хрещення, тому і я грішний, і недостойний слуга твій провеличності чудес твоїх, оповідаючи прийняти страхом кличу, благально до тебе. Запаліть свічки. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно співало чудеса твої. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і немає ні одного такого слова, що задовільно співало чудеса твої.
Великий ти, Господи, і дивні діла твої, немає ні одного такого слова, що задовільно співало чудеса твої. Бо ти, що волою своєю, від небуття до буття привів усе своєю владою, держи створіння і за своїм задумом будує світи чотирьох стихів, склав сотворіння і увінчав чотирма порами кроку. Перед тобою тремтять усі розумні сини, тобою співує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло, перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела, ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для дихання розлив повітря, ангельські сили служить тобі, архангельські хори оклоняються тобі в ноги херовими. І шестокрилі серафими навколо стоячи, облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави. Ти бо Бог сущий, неописаний, беззначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги і в подобі людській перебував. Бо ти, владико, задля милосердя і своєї ласкавості не міг дивитися, як диявол мучить людський рід. Але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таємо добродійності. Ти визволив нас, людський рід, і освятив дійсно утробу різдвом твоїм. Все сотворіння оспівує тебе явного, бо ти Бог нас землі з'явився із людьми, і з людьми пожив. Ти йорданські води освятив, пославши з неба святого твого духа, і сокрушивши голови зміїв, що там гніздилися. Сам, отже, чоловік улюбчий царю, прийди, і нині щастя святого твого духа, і освяти воду оцю. Сам, отже, чоловік улюбчий царю, прийди, і нині щастя святого духа, твого духа, і освяти воду оцю. Сам, отже, чоловік улюбчий царю, прийди, і нині щастя святого твого духа, і освяти воду оцю. І дай їй благодать, спасіння і благословення Йорданове, чини її джерелом нетління, даном освячення, розрішення гріхів, стілення недух, погубною для демонів, для супротивних сил неприступної, сповненої ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душі тіл, на лікування від терпінь, на освячення душ і тіл, на лікування від терпінь, на освячення домів і на всяку особливу потребу, бо ти Бог наш, що водою і духом обновив постаріло від гріха нашого природу, бо ти Бог наш, що за моя водою наповнив, потопив гріх, ти Бог наш, що через Мойсея море визволив з фараонового рабства рід єврейський, бо ти Бог наш, що пробив скелю, по стіні потекла, потекли води, і потоки наводнилися. По стіні і потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв страли людей свої. Ти Бог наш, що за Елі, водою і вогнем визволив Ізраїля від ума невалової. Сам і нині, владико, освяти воду цю духом твої святи. Сам і нині, владико, освяти воду цю духом твої святи. Сам і нині, владико, освяти воду цю духом твої святи. І подай усім, що торкаються її, і причастям, і помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення, і благословення, і спаси, Господи, Богу, бережений український народ наш, і захорони його під покровом своїх у мирі, даруй йому все, що просить, на спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видимими, і невидими, славо славилося Твоє пресвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Миросі. Ну,
Отче, свою шию виявляю, підкорення тобі, і сподоби нас сповнитися твого освячення прийняттям цієї води, і нехай буде вона нам, Господи, на здоров'я душі і тіла, бо ти освячення нашої тобі славу, подяку і поклоніння висилаємо з призначальним твоїм Отцем і присвятим і добрим і животворним твоїм духом, нині повсякчас і на віки вічні. Благословення Господні на вас є благодаті, чоловіку людям затемені повсякчас і на віки вічні. Слава тобі, Христе Боже, оховання наше, слава тобі. Слава Отцю, Сину, Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, що в Йордані хреститися зволив, від Івана, спасіння нашого радним от нами, пречистий своєї матері, святих славників, сихальник апостолів, посвятих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Рана, і всіх святих помилуй, спасе нас і благи, і чоловіка любе. Божого благословення, і дай Боже, щоб кожній неділі нас так було багато. Христос хрестився! Ідіть і гадіть! А зараз буду вас пропити, щоб говорити. Навкруг вертеп, а ясне світло зорі цілує приворожене вікно. На білім фонику підкови срібні зорі, у серці вас вицокує різдво. Зберіте віче, запаліте свічі, і його славіть, йдіте до вечері, відчиніте двері, ближніх запросіть. Забувайте чвари, наповняйте чари, брата обніміть. Українським миром колядуйте щиро, долю нашу роду всього, дарує світу прощення гріха. Христос родився, всі спішіть до нього, він добрим людям мудрість осіяв. Хай зберіте віче,
запаліте свічі і його славіть, йдіте до вечері, відчиніте двері, ближніх запросіть. Забувайте чвари, наповняйте чари, брата обніміть. Українським миром колядуйте щиро, долю нашу освятіть. За тих вертеп, а ясне світло зорі цілує приголублений народ. У чорнім човнику відплило злеє горе, по всій землі немає вже незгод. Хей, зберіте віче, запаліте свічі і його славіть, йдіте до вечері, відчиніте двері, ближніх запросіть. Замувайте чвари, наповняйте чари, брата обніміть. Українським